Тернополянин помітив діру у гофрі унітазу діаметром 7 сантиметрів. Мати хлопця одразу зрозуміла, що то робота щура. Обстежила квартиру та гризуна не знайшла. Про те, що тварина зачаїлася в квартирі, стало відомо вночі. Зловити непроханого гостя допомогли рятувальники. Вночі пес зірвався з рівного місця, почав ганяти щура по кухні. І в той самий вечір в дитини, ну, в сина мого, піднялася температура дуже висока, яку я не могла збити. Оскільки він мив підлоги, ну, трошки розуміючи, що таке лептоспіроз, я десь пов'язала ці дві події. Викликала швидку, дитину відправили в інфекційну лікарню. У будинку, де живе жінка, що в мікрорайоні Дружба, це вже не перший випадок. Щурі та миші час від часу потрапляють до помешкань тернополян. 3 роки назад мені подзвонила дружина і сказала, що до нас заліз щур. Я прибіг з роботи, але щур в нас застряв у водосточній трубі в тій дирці. Я його просто схватив руками і викинув на вулицю. Рік назад чи 1,5 року назад приходив до нас майстер, який чистив нам витяжку. Що він нам сказав, що там дуже багато забито всякого непотребу. Голуби, щурі бігають, все, що можеш сказати. Щурі потрапляють до квартир через каналізаційні труби. Те, як вони з'являються у внутрішніх комунікаціях, залишається загадкою. У підвалах, де часто мешкають гризуни, у всіх багатоповерхівках Тернополя щомісяця проводять дератизацію. Сьогодні, власне, приходили з дератизації. Я разом з жіночкою пішла в підвал. Я побачила, що таке там насипане, таке саме, як вона сьогодні сипала. Бо сказали, що десь наприкінці червня, на початку липня все-таки проводили дератизацію. І я побачила на власні очі, що таке проводили. Ми дератизацію не проводимо, дезінфекцію. Є у нас заключена угода з правдезвідділом, де вони проводять нас дератизацію, дезінфекцію кожен місяць. На що є в нас акти, є договір. Аналіз на наявність інфекції лептоспірозу робить Тернопільський обласний лабораторний центр. Спеціалісти зазначають, що протягом останніх 3 років динаміка захворюваності залишається на рівні. Лептоспіроз особливо небезпечний своїми ускладненнями. Зазвичай страждають нирки. Якщо невчасно звернутися до лікаря, наслідки можуть бути летальними. Інкубаційний період при лептоспірозі становить від 1 до 20 діб. Захворювання починається гостро, з підвищення температури тіла, можливе виникнення жовтяниці. Крім того, таким діагностичним симптомом лептоспірозу є наявність болю в литкових м'язах. Небезпека цього захворювання в тому, що може розвинутися ускладнення з боку нирок, яке може закінчитися летально.